Людмила Миколаївна приїхала на медичний огляд з Нікополя. У лікарні Мечникова вона вперше. У 2015 році втратила сина. Він загинув під час боїв у Дебальцево. На медичному огляді пані Людмила планує пройти всіх вузьких спеціалістів. І офтальмолог, і кардіолог, і травматолог, і хірург, і желудочно-кишечний. Я не буду переліковувати всіх, бо я, може, всіх і не знаю. Ну, нам треба всі. Ви мені скажіть, що в мене не болить, я вам легше сказати, що не болить. Мені кажуть, що все в нас болить. Душа болить і все болить. До прийдешнього Дня Незалежності України в лікарні імені Мечникова провели безкоштовний медичний огляд для матерів загиблих захисників країни. На обстеження приїхали 19 пацієнток з області. Крім консультації з лікарями, цим жінкам потрібна звичайна людська увага і психологічна підтримка. Елементи депресії, які присутствують у кожній із них, в першу чергу виходять на перший план. Вони забувають про все. Вони тільки думають о погибшому сині, вони думають більше о прошлом, а їм треба дати можливість сьогодні подумати о собі і подумати о будущому. Медогляд організували спільно з Дніпропетровською облдержадміністрацією. Обласні чиновники продовжують втілювати програму медичної підтримки сімей загиблих бійців АТО. Программа опять-таки предусматривает абсолютно полное обследование, то есть по мерам, первое это мы, конечно же, сейчас проведем скрининг абсолютно всех семей. Основной все-таки госпитальной базой для обследования будет областная больница имени Мечникова, но при этом будут участвовать все областные учреждения. Это и онкоцентр, если понадобятся какие-то обследования с точки зрения онкообследования, это будет и кардиологический центр, если нужно будет кардиологические исследования, это и офтальмологический центр, который уже включился в роботу вместе с областной больницей имени Мечникова. Поэтому вот такая комплексная программа, вот она запускается и будет продолжена. Відвідувачів приймали більше 10 спеціалістів. Це психотерапевти, травматологи, кардіологи, гінекологи. У черзі на прийом до кардіолога Ніна Федорівна. Ділиться. Останні 20 років страждає на гіпертонію. Такі можливості безкоштовно пройти медогляд дуже рада. Нету ж таких от поликлиник, щоб іменно глибоке обслідування було. А тут іменно всі спеціалісти почти є. Поликлиника. Она такое глубокое обследование не сделает, так как именно больница Мечникова. Стас Коновалов, Ілля Ломовський, новини 9 каналу.